Бризки води та гучні поради тренерів. У воді юніорки з різних міст України виборюють перемогу для своїх команд. Серед них і дніпрянка Ангеліна. У водному полу дівчину приваблює швидкість та азарт. Сьогодні вона вірить у власні сили і бажає команді удачі. Сьогодні моя команда 100% побідіть, я в цьому впевнена. Ми дуже давно готувалися, я за них буду держати кулачки. Її побажання справджуються. В сьогоднішній грі Дніпро виборює перемогу з рахунком 13-4. Емілі приїхала з Києва. На змаганнях юніорка не вперше, займається водним полом вже 6 років. Каже, мріє стати професійною спортсменкою. Я люблю командні види спорту, також тут багато друзів. Він складний, тут розвивається все. Тут і руками, і ногами працюєш, і ще з м'ячом. Спостерігаючи за завзятою грою, судді не тільки слідкують за рахунком, а й зауважують. До сьогоднішнього чемпіонату спортсменки готувались відповідально. Ми старались підготуватися до цього туру. Дівчатки дуже добре працювали, качественно старались у всякому випадку. Перший день змагань з водного полу завершився перемогами команд Дніпра та Києва. Остаточні результати відкритого чемпіонату України стануть відомі вже за кілька днів. Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».